Нові правила та зміни для тих, хто хоче отримати водійське посвідчення. Як і де відтепер складають іспити. Оновлені екзаменаційні класи, нові авто для практичних іспитів, відеоспостереження під час екзаменів з фіксацією звуку. Все це про нову систему прозорих іспитів для водіїв. Тетяна Скрипковська складає практичний тест вп'яте. За її словами, нині іспити проходять швидше та у кращих умовах. Дуже задоволена тим, що зробили так, що безліч спроб уже, тому що коли було раніше три, це було більш хвилювання, здам, не здам, але тепер ходиш так, доки здам, бувають ці помилки, що робити. Вперше екзамен з водіння складає Анна Богачик. Бажаю їздити на авто, надіюся, що здамо, а там побачимо. На початку грудня Чернівецька область приєдналася до пілотного проєкту «Прозорі іспити». Відтепер буковинці складатимуть усі іспити для отримання водійського посвідчення лише в одному сервісному центрі у Чернівцях. Інші сервісні центри МВС Буковини, як і раніше, надаватимуть громадянам послуги з реєстрації та перереєстрації транспортних засобів, обміну та видачі національного та міжнародного посвідчення водія. Я розумію ці незручності, але на сьогоднішній день для унеможливлення проявів там сприяння людині, яка складає іспит, цей кабінет, він оснащений аудіозаписами. Немає у нас сліпих зон на сьогоднішній день. Тут оснащено 4 камери за аудіозапис. Під час практичних іспитів є відеореєстратори, які записують все, що відбувається на дорозі та в машині. Завжди писалося на камеру. Людина вміє їхати, вона здає, не вміє їхати, не здає. 20 хвилин – це мінімум. У випадку, якщо людина не допустила більше 4 помилок, більше 3, тоді він триває 21 хвилина, 22, дивлячись як по маршруту, якщо немає заторів і так далі. Там вже на розсуд іде самого екзаменатора. Самі люди приходять, така машина нова, їм, звісно, приємно сідати в нову машину, а не якийсь старий там, Жигуль, скажімо так. Скласти іспити в сервісних центрах можна за попереднім електронним записом. Крім того, запис доступний і через термінал у сервісних центрах МВС. Тарас Лазарук, Євген Пасайлюк, Діана Чігак, чернівецький репортер, телеканал Сі4.